Молодіжні тусовки з танцями до ранку, тематичні виставки, концерти, конкурси краси. Подібними розвагами вінничан не здивуєш. Вони люблять гарно та весело відпочивати, але затім часто забувають про духовність. Так вважають організатори першого фестивалю православних журналів. Повчати городян чи засуджувати їхній стиль життя учасники зібрання не збираються. Просто спробують нагадати людям про те, що в світі існують любов, добро і краса. Ведь это же журналы не о Боге, вот так вот, как, знаете, есть для этого Евангелие, святоотеческая литература и есть церковь. Это журналы о жизни, но о жизни с Богом. Знаете, кто-то может прожить всю жизнь напротив художественного музея и ни разу в него не зайти. Но он имеет право знать о том, что художественный музей там есть. И что там, допустим, есть Врубель, Кустодиев там, или Тициан. Вот. Кто-то может жить напротив театра, никогда не зайти в театр. Но он должен знать, что он имеет право купить билет и там побывать. Так вот наш фестиваль – это своего рода билет. Серед решти областей України Вінниччину вирізняє високий рівень просвітницької роботи, кажуть організатори фесту. Тому її і вибрали для його старту. Місіонери обіцяють показати православні видання в новому світлі. Зосереджувати увагу на релігійних проблемах не будуть, адже такого характеру література не популярна серед простих людей. Існує стереотип, що вона нав'язує виключно цнотливі погляди та сухі церковні канони. Насправді ж підтримує молодь, віра якої звідусіль розхитується, пояснюють проповідники. Обопільне завдання цього фестивалю і медіаресурсів, що саме головне, не виключно церковних медіаресурсів, які також існують і також розвиваються, а світських ресурсів, це підготувати аудиторію, підготувати читача, майбутнього читача цих журналів, майбутнього споживача духовної інформації. Суспільство повинно бути готове сприймати цю поживу, і в поєднанні, в синергії цих завдань я бачу дуже важливу місію медіазасобів. Сімейні читання – фестиваль для всієї родини. Його програма допоможе молодим людям краще розібратись в сучасному світі, його принадах та спокусах. А головне – створити правильне уявлення про майбутню сім'ю, на міцності якої, вважають місіонери, тримається вся держава. У Вінниці православний фест триватиме всього 6 годин в режимі нон-стоп, а далі прокотиться всією Україною.